Осінь – це такий час, в який багатьох з нас затягує в містику, депресію та меланхолію. Таки хочеться вже в 100-й раз передивитися легендарні сутінки з Дубовиким Паттісоном і не менш беземоційною Стюарт в головних ролях. Від них так і віє тою вампіристикою з нульових. Саме тоді вампіри з жахаючих покручів притворилися в сасних романтиків, які тільки те й робили, що завойовували серця дівчаток та вже поживших життя жінок. В сьогоднішньому ж пацієнті це все почало працювати навпаки. І, як то кажуть, часи змінилися, та й японська специфіка дає про себе знати. Тож, леді та джентльмени, вітайте геніальний японський епос «Поклик ночі». І так, в древні незапам'ятні часи я вже робив огляд на перший сезон даного тайтлу. Порекомендувати той огляд я напевно не зможу, бо і я іншим був, і часи були іншими. Але якщо захочете ознайомитися, то без питань. Посилання я залишу в описі під цим відео. До речі, раз туди вже потягнулися, заодно і вподобайку тисніть. Ну а що ж, не пропадати ж моменту, як то кажуть. Так ось, про що це я? Перший сезон мені дуже сподобався. Музика, неонові вайби та безтурботні вечори. Хлопець-підліток Ко, що шукає себе серед такої манячої свободи нічного міста, через що стикається з дружньою та позитивною вампіркою Надзуною, яка йому по суті дає те, чого він так бажає. Звісно ж, нашому тіпулі хочеться більшого, а тому він починає задумуватися над перетворенням себе у справжнього вампірюка, за що його та Надзуну хапає щенячий патруль, хотів би я сказати. Але на щастя, у цей всесвіт вовкулаків не завезли, а тому хапають їх дівчата з місцевого вампірського шабашу, знайомі з Надзуною, які дивуються тому, що вона себе розкрила, але ніфігаску не робить. Саме на цьому сходанні по інтересам Ко видвигає свою геніальнішу думку стати вампіром. На що йому резонно заявляють, що так діла не робляться і він повинен закохатися у Надзуну впродовж року. А якщо він хоч на день провтикається, то все, більше ніколи вампірюком стати не зможе. Що цікаво, то ні наш ГГ, ні сама вампіреса не шарять за то ваше кохання. В цьому то і є загвоздка, в якій нашим героям треба буде розібратися в подальшому. І так, можна сказати, я вам тільки-но переповів весь сюжет попереднього сезону. І як ви вже зрозуміли, він був максимально легким і ненапряжним, що кардинально відрізняється від другого сезону, але про це трохи згодом. Знаєте, коли я почав перегляд другого сезону, то трошечки прифігів від заміни тону оповіді. Тайтл різко перетворився з комедійно-пародійного на горорно-філософський. І як на мене, цей різкий перехід йому однозначно нашкодив. Гумор змістився на другий, якщо не на третій план. Його поява в деяких моментах була максимально невтємною. Типу, хоба, є сцена, де одного з кровососущих коріфонів наштрикала гостроколючим предметом таємна детективка. Наче повинно бути напряжно і все до того йде, але в наступній же сцені нам впихають комедійну вставку. От нащо? Щоб що? Таке відчуття, що тайтл сам не визначився, він буде їхати на серйозних щах, чи як і в попередньому сезоні, продовжуватиме лінію гуморески. Але тим не менш, визнаю, аніме було цікаво дивитися, все ж нові цікаві сюжетні лінії та запитання вивезли на собі другий сезон. До речі, детальніше про вище сказане. Продовжується другий сезон, по суті, там, де закінчився перший. А саме на безтурботних гульках головних персонажів, яким мало-помалу настає капець. Бо чим далі Ко занурюється в вампірське життя Надзуни та інших, тим більше він розуміє, що це щось максимально стрьомне, серйозне і загадкове. Ті сосуни, яких знає ГГ особисто, наче й добряки, не обирають нікого, дотримуються своєрідних правил, але от інші можуть і від'ємно оживити нафіг. Саме тут на сцену виходить таємнича детективка, яку в першому сезоні нам показали михцем. Саме тут вона заграла новими фарбами і стала своєрідним антагоністом сезону, який має на меті винищити всіх любителів крові, добрими чи злими вони б не були. Чому вона це робить, а це вже я вам спойлерити не буду. Краще ви самі гляньте тайтл повністю. Тут у мене просто скромний огляд, можливо аналіз, не пересказ так точно. Так от, щоб втілити свій план у реальність, вона шукає речі з минулих життів наших упирят. Бо його у цьому аніме виглядає специфічно, а саме за допомогою тих самих особистих речей, які витягують силу з кровососів, після чого вона їх банально добиває. Наші ж Бонні і Клайд, звісно, цьому всьому протидіять, і весь сезон шатаються по кликастих каріфанах, щоб дізнатися їх історію і все ж знайти ті так потрібні гаракракси.
щоб їх знищити або заховати. Під час їх пошуків розвивається і друга сюжетна лінія сезону. А саме лінія Надзуне, яка шукає хоч якусь інформацію про своє походження і минуле. На диво вона все ж складає всі пазли докупи і дізнається багато цікавого про себе. Але звісно ж я вам теж про це все не розкажу. Бо як не дивно, я хочу, щоб ви переглянули це аніме самостійно. Да, така я зміюка, змушую людей дивитися аніме. Загалом так, тепер ви банально можете порівняти сюжети цих двох сезонів. І точно впевнитися, що сезон 2 став набагато темніше і моторошніше за перший. Та що там сюжети, навіть ніч як головний персонаж перетворилася з чолової і романтичної в тривожну і нагнітаючу, що ніфігово так резонує. Видно, що не тільки Ко, а й сам автор Котаяма вирішив нехило так пофілософствувати і розкрити більше тем у другому сезоні. Зокрема, були розкриті теми самотності, любові і втрати себе, пошуку свого у вирі апатії та тема вампірів, які по суті є алюзією незалежних людей. Все це було гармонічно вплетено в основну канву оповіді, від чого мені радісно на душі. Як то кажуть, не вивалили нам ту інформацію у лоба, і то вже добре. Хоча, звісно ж, у порівнянні з першим сезоном таке філософське навантаження у сезоні другому може напрягати. Тому вважайте, я вас попередив. Так само я попередив і своїх меценатів, що вони найкращі люди, яких я коли-небудь знав. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі. Дякую вам. А якщо ти теж хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання ти знайдеш у описі під відео. Донат або платна підписка, неважливо, головна підтримка. Дякую. Продовжимо. На цьому, вважайте, про сюжет ми поговорили, і тому я хотів би перейти до технічного виконання даного сезону. А воно напрочуд прикольне. Не дивлячись на невисокий серед інших аніме бюджет, якість досі тримає планку. Студія Liden Films вижимає по максимуму з кожного кадру чи анімації. Видно, що тайтл робиться з любов'ю до свого дітища. Ночі хоч і стали тривожніші, але все такі ж яскраві і неонові, якими були і в попередньому сезоні. Досі тримаю при собі думку, що саме в цьому тайтлі найкраще промальовані ночі в аніме-індустрії ever. У нічних сценах не відчувається ні краплі халтури, все промальовано до дрібних деталей. Хоч на робочий стіл скрінь і став, кожен кадр того вартує. Що цікаво, то денні сцени, хоч їх і небагато, намальовані максимально відчужено і сіро. І я розумію, для чого це все робилося, щоб протиставити бліклий день вайбові ночі, але як на мене, автори могли постаратися навіть їх зробити цікавіше. Бо, якщо чесно, ці сцени прям таки вибиваються з основної круто намальованої історії. Щодо екшн сцен, то в цьому сезоні їх стало більше. І над ними прям таки постаралися, чого вартує бойова сцена у опенінгу, прям таки насолода для очей і вух. До речі, про них. Цікавої музики нам теж завезли, зокрема у опенінгу та едінгу. Кріпінац досі радують нас крутими пісеньками, покажу і вам шматочок. Весь опенінг я точно рекомендую глянути повністю, бо він прямо таки вайбує і дає зрозуміти, що в цьому сезоні все буде серйозніше. Для прикладу, у першому сезоні опенінг був максимально безтурботний та танцювальний. У цьому ж дві антагоністки просто потужно б'ють одне одному пики, зразу ж налаштовує на нову хвилю. Чи не так? Ще, щоб я хотів зачепити у цьому сезоні, так це фансервіс. Тут його максимально зменшили у порівнянні з попереднім сезоном. Там це було прямо таки проблемою. Його було банально забагато. Тут же його почали додавати більше в тему, і там, де це дійсно потрібно. Від чого, на мою думку, тайтл більше виграв. Не знаю, чи то студія почула скарги глядачів, чи то автори подумали, що це б не вписувалося в цільну похмуру атмосферу цього сезону. Але ясно лише одне – це однозначно пішло на користь оповіді. Тож підсумуємо все, що я вам сьогодні розповів. Другий сезон «Поклику ночі» інший, він набагато серйозніший у порівнянні з першим сезоном, що на початках кидає тебе у ступор і нерозуміння, а в голові виникає лише одна думка. Я ж наче починав дивитися один тайтл, а це вже взагалі інший. Чому я повинен його додивитися? І це питання в тебе буде триматися десь до половини сезону, поки тобі не почне подобатися нове втілення даного аніме. Історія поповнилася, вона обросла новими сюжетними лініями, сенсами та запитаннями, від яких ти спочатку прифігієш, але згодом зрозумієш, що це все логічне продовження оповіді. Мальовка все така ж крута, а музика все така ж в тему. Від опенінгу ти будеш отримувати екзистенційне задоволення. Фансервісу стало менше, і він став більше в тему, що не може не радувати. Чи раджу я це аніме до перегляду? Однозначно. Це один з небагатьох малопомітних діамантів літнього сезону, тим паче, що восени з його містикою-вампіристикою це все переглядається ще більш цікаво, ніж влітку.
Якось так. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.